Для відпочинку лівий берег Бугу. Місто готується до відкриття пляжного сезону. У цьому році новинок на місцевому пляжу не передбачено, лише впорядкування території. На даний час проводяться підготовчі роботи щодо відкриття пляжного сезону. Це є обстеження кабінок, зонтиків від сонця, їх ремонт, покраска. Також комунальним підприємством парки і сквери проводяться роботи щодо очистки піска. Була закуплена спеціальна машина «Пінгвін», яка проводить очистку піска. Тобто проводяться роботи, які необхідні для нормального відпочинку та забезпечення дозвілля наших громадян. Окрім цього, для безпечного відпочинку проведуть необхідні дослідження води. Проводиться також відбирання проб води, як в річці води, так піска і питних фонтанчиків, щоб на період відкриття, на перше число, ми мали результати щодо можливості чи неможливості відкриття пляжного сезону. Наразі на пляжі активно тривають роботи із приведення до ладу парасольок. Ви що це ви робите? Ремонтуємо. Чим це? Де це ви брали? Екологічно чистий продукт, очерет. Як часто його треба оновлювати? Кожен рік. Ну, не всі підряд, ну. Так. За цю зиму багато зіпсувалося таких зонтиків, чи ви всі переробляли? Ні, всі ні, багато зіпсувалося, десь 6 чи 8. І якщо офіційно пляжний сезон ще не розпочався, то хмельничани старт дали йому самі. Кажуть, і пісок, і зони відпочинку, і роздягальні їх влаштовують. Щоправда, знайшли недолік у вигулі собак та сезонному цвітінні води. Грибків багато, і пісок непоганий. Ну, можливо, воду чистити частіше, прийде червень місяць назавжди. А так все відмінно, гарно. Мені все подобається. Тут, як правило, зранку вже чистенько, бо ми ввечері з дитиною не гуляємо, зранку вийдемо, вже все поприбирали, все чистенько. Єдине, що не подобається, що з великими собаками гуляють. Ну, вигулюють собак прямо на пляжі біля води, де діти ходять. Ну, якби їм десь відвести спеціальне місце, а так все нормально, все нам подобається. Дякую. Вже 1 червня в Хмельницькому та Україні офіційно стартує початок пляжного сезону. Тож запасайтесь купальниками та пам'ятайте – сонця повинно бути в міру.